Вірний друг. Одного ранку старий водяний щур виткнув голову зі своєї нори. Очі в нього були, як блискучі намистинки, вуса сірі й шорсткі, а довгий чорний хвіст був ніби скачений з гуми. Маленькі каченята, жовті, наче канарки, плавали в ставку, а їхня мати-качка, геть уся біла, з яскраво-червоними лапками, намагалася навчити їх стояти у воді вниз головою. Якщо ви не навчитеся стояти на голові, вас ніколи не приймуть у добре товариство, промовляла вона, раз по раз показуючи їм, як це робиться. Проте каченята зовсім не слухали її. Вони були ще надто малі й не розуміли, як то важливо бути прийнятим у доброму товаристві. «Які неслухняні діти!» – вигукнув водяний щур. «Та за це їх варто потопити!» «Зовсім ні», – заперечила качка. «Всякий початок нелегкий, і батьки повинні бути терплячими». Мені батьківські почуття невідомі», – сказав водяний щур. «У мене нема сім'ї. Я ніколи не був одружений і взагалі не маю наміру будь-коли одружуватися. Кохання, звісно, річ по-своєму непогана, проте дружба набагато величніша. А й справді, я не знаю нічого величнішого та рідкіснішого на світі, ніж вірна дружба». «Скажіть, а що, на вашу думку, вимагається від вірного друга?» Втрутилась зелененька коноплянка, що сиділа неподалік на вербі і чула всю цю розмову. «Так, саме це і я хочу знати», – сказала качка, а сама відпливла в інший куток ставка і знову стала вниз головою, щоб показати гарний приклад своїм діткам. «Що за дурне запитання?» – вигукнув водяний щур. «Ну, звичайно ж, вірний друг має бути вірний мені». «А чим би ви йому віддячили?» – запитала пташка, погойдуючись на сріблястій гілоці й помахуючи маленькими крильцями. «Я вас не розумію», – відповів водяний щур. «Дозвольте, я вам розповім з цього приводу одну історію», – сказала коноплянка. «Про мене?» – запитав водяний щур. «Тоді я охоче послухаю. Я страх як люблю художню літературу». «Її можна прикласти і до вас», – відповіла коноплянка. Вона спурхнула з гілочки і, сівши на берег, почала розповідати історію про вірного друга. «Жив собі колись, – повела коноплянка, – славний хлопчина, і звали його Малий Ганс». «Він був видатна людина?» – запитав водяний щур. «Ні», – відповіла коноплянка. «Як на мене, він нічим особливим не вирізнявся, хіба що своїм добрим серцем та потішним круглим веселим обличчям. Він жив самотньо в маленькій хатині і зрання до смеркання працював у своєму садку. В усій околиці не було іншого такого чудового садочка. Там росли і турецькі гвоздики, і ливкої, і грицики, і жовтець. Були там червоні та жовті троянди, шафран бускового і золотавого кольору, пурпурові та білі фіалки, орлики й жируха, майорани васильки, первоцвіти півники, блідо-жовті нарциси і червоні гвоздики розпукувалися й цвіли кожне у свій час. Місяці йшли за місяцями, квіти цвіли за квітами, і його садок завжди тішив око і був напоєний солодкими пахощами. Малий Ганс мав безліч друзів, та найвірнішим з усіх був великий Г'ю Мірошник. Так, багатий Мірошник був настільки вірний малому Гансові, що було не мине його садка,
аби не перехилитися через тин і нарвати букет квітів, чи оберемок духмяних трав, чи, коли достигали плоди, напхати повні кишені слив і вишень. У справжніх друзів усе має бути спільне, казав Мірошник, а малий Ганс кивав головою та усміхався. Він дуже пишався, що має друга з такими шляхетними думками. Щоправда, сусіди часом дивувалися, чому багатий Мірошник ніколи нічим не віддячить малому Гансові. Хоч у млині в нього 100 мішків борошна, а вдома 6 дійних корів та велика отара тонкорунних овець. Але малий Ганс ніколи над цим не задумувався. І не було йому більшої втіхи, ніж слухати солодкі Мірошникові слова про безкорисливість вірної дружби. Отож малий Ганс працював собі в своєму садку. Навесні, влітку і восени йому велося добре, але взимку, коли в нього не було більше ні квітів, ні плодів, які можна було б понести на базар, він сидів холодний і голодний, і часто лягав спати, повечерявши кількома сухими грушками чи твердими горіхами. До того ж узимку він був дуже самотній, бо в ту пору Мірошник ніколи не навідувався до нього. «Нічого мені ходити до малого Ганса, доки ще лежить сніг», – казав був Мірошник своїй дружині. Адже коли в людини скрута, їй краще не докучати відвідинами. Принаймні я так розумію дружбу. Я переконаний, що чиню слушно. От почекаю до весни, а тоді навідаюсь, де він наповнить мій великий кошик первоцвітом. Це для нього буде така радість. Ти справді тільки й думаєш про інших, зауважила дружина, що сиділа в зручному кріслі перед каміном, де палахкотіли соснові дрова. Весь час думаєш про інших. Аж душа радіє, коли слухаєш, як ти мовиш про дружбу. Наш священик і той, мабуть, не вміє так гарно говорити, як ти, хоч він і живе в триповерховому будинку і носить золотого персня на мізинці. А чи не можна запросити малого Ганса до нас додому? Запитав Мірошника найменший синок. Якщо в бідного Ганса скрута, я поділюся з ним своєю кашею і покажу йому моїх білих кролів. Яке ж ти дурне! Крикнув на нього Мірошник. І навіщо тільки посилаю тебе до школи? Ніяка наука не йде тобі до голови. Адже якби малий Ганс прийшов сюди та побачив нашу теплу хату і нашу добру вечерю і велике барило червоного вина, він би ще чого доброго позаздрив нам. А на світі нема нічого страшнішого від заздрощів. Вони будь-кого можуть зіпсувати. І я, звісно, ні за що не дозволю, щоб Ганс дійшов до такого. Я його найкращий друг, і я завжди дбатиму, аби в його душу не закралася спокуса. До того ж, якби Ганс прийшов сюди, він чого доброго попросив би позичити борошна, а цього я не можу зробити. Борошно – то одна річ, а дружба – зовсім інша. І їх не слід змішувати. І слова, до речі, пишуться теж по-різному і означають різні речі. Це кожному зрозуміло. «Як ти тільки гарно говориш», – промовила Мірошникова дружина, наливаючи собі великий кухоль підігрітого елю. «Багато хто робить добрі діла», – відповів Мірошник. «Але мало хто вміє добре говорити. Отже, говорити добре набагато важче, а тому й достойніше». І Мірошник суворо зиркнув через стіл на свого синка, який так засоромився, що похнюпив голову, весь спаленів, і сльози його закропотіли просто в чай.
Але він був ще дитина, отже ви повинні пробачити йому це. — А це й кінець історії? — поцікавився водяний щур. — Та ні, — відповіла коноплянка. — Це тільки початок. — Тоді ви відстали від епохи, — сказав водяний щур. — Сьогодні кожний порядний оповідач починає від кінця, потім переходить до початку і закінчує серединою. Це найновіша манера. Я чув про неї цими днями від одного критика, який прогулювався навколо ставка з якимсь молодиком. Він довго розводився на цю тему і, безперечно, казав правду. Бо ж був зовсім лисий і мав сині окуляри на носі. І тільки той молодик хотів щонебудь заперечити, як критик відразу на це «Тьху!» Але, будь ласка, розповідайте далі. Мені страшенно подобається мірошник. Я сам маю багато різних прекрасних почуттів, і я його чудово розумію, цього мірошника. І от вела далі коноплянка, стрибаючи з ноги на ногу. Тільки-но минула зима, і первоцвіт розкрив свої блідо-жовті зірочки, мірошник сказав дружині, що піде провідати малого Ганса. — Ну що за золоте в тебе серце? — вигукнула дружина. — Ти завжди думаєш про інших. Не забудь тільки взяти кошика на квіти. Мірошник прив'язав крила вітряка важким залізним ланцюгом і попрямував з горба вниз з порожнім кошиком в руці. — Доброго ранку, малий Гансе! — привітався мірошник. — О, доброго вам ранку! — відповів Ганс, спираючись на заступ та радісно усміхаючись. — І як ти перебув зиму? — запитав мірошник. — Ах, які ви люб'язні! — вигукнув Ганс. — Які ви люб'язні, що питаєте мене про це? Сказати правду, мені було дуже скрутно. Та от знов прийшла весна, і я почуваю себе чудово. Та й квіти гарно розвиваються. — А ми часто згадували про тебе, Гансе, — сказав мірошник. — Все думали, як ти там. — Ви такі добрі, — зрадів Ганс. — А я вже почав був потерпати, чи не забули ви мене. — Гансе, ти мене дивуєш, — відповів мірошник. — Друзів не забувають. Та їм то й гарна дружба. От тільки навряд чи ти розумієш усю поезію життя. До речі, який чудовий у тебе первоцвіт. Він і справді чудовий, — погодився Ганс. Мені пощастило, що розцвіло так багато первоцвіту. Я віднесу його на базар, продам бургомістровій дочці і викуплю за ті гроші свою тачку. — Викупиш тачку? Ти що, може, заставив її? Як тільки можна було зробити таку дурість? — Ну, довелося, то й заставив, — пояснив Ганс. Бачите, взимку мені було так скрутно, не було за що навіть хліба купити. Тож спочатку я заставив срібні гудзики від своєї недільної куртки, потім срібний ланцюжок, потім свою велику люльку і, нарешті, тачку. Але тепер я все це викуплю назад. — Гансе, — сказав мірошник, — я тобі дам свою тачку. Вона, правда, не зовсім нова, в ній немає одного борта, і зі спицями щось негаразд, але все-таки я дам її тобі. Я розумію, який я щедрий, і знаю, багато хто скаже, що я роблю дурницю, даруючи тачку. Проте я не такий, як усі. Я вважаю, що дружби нема без щедрості. Та як на те, я купив собі нову тачку. Отже тепер ти можеш не турбуватися про тачку. Я подарую тобі свою. — І справді ви такі щедрі, — сказав малий Ганс. І його потішне кругле обличчя аж засяяло радістю. — У мене якраз є дошка,
і я легко полагоджу тачку. У тебе є дошка. Вигукнув Мірошник. А мені ж саме треба залатати дах на коморі. Там така дірка, що чого доброго ще замокне й зерно, коли я не залатаю дах. Як добре, що ти згадав про цю дошку. Просто дивно, як це один добрий вчинок тягне за собою другий. Щойно я тобі подарував свою тачку, а вже ти даєш мені дошку. Звичайно, тачка коштує набагато більше, ніж дошка, та справжні друзі на це не зважають. Швидше неси її, і я сьогодні ж залатаю дах на коморі. Біжу. Вигукнув малий Ганс, метнувся до повітки і притяг дошку. Не дуже то й довга, зауважив Мірошник, оглядаючи дошку. Боюсь, що коли я залатаю дірку на коморі, на тачку нічого не залишиться. Але то вже не моя вина. Ну, а зараз, коли я віддав тобі свою тачку, ти, мабуть, захочеш дати мені за це квітів. Ось кошик. Наклади гарно, з верхом. З верхом? Сумно перепитав Ганс. Кошик і справді був надто великий, і Ганс побоювався, що як не бере його повний, то не буде чого продавати. А він же так хотів викупити свої срібні гудзики. — А чого б і ні? — сказав Мірошник. — Я віддав тобі свою тачку і думав, що можу попросити у тебе трохи квіточок. Може, я помиляюся, але я завжди вважав, що дружба, вірна дружба, вільна від усякого себелюбства. — Мій дорогий, мій найкращий друже. — вигукнув малий Ганс. — Та заберіть хоч і всі квіти з мого садка. Для мене ваша добра думка була і є дорожче за мої срібні гудзики. І він побіг і позривав увесь свій чудовий первоцвіт і приніс Мірошникові повнісінький кошик. — Бувай здоровий, малий Гансе, — сказав Мірошник і потяг на свій горб із дошкою на плечі та великим кошиком у руці. — До побачення, — відповів малий Ганс і вдоволено заходився копати заступом, щиро радіючи подарованій тачці. Наступного дня Ганс прибивав довгі батоги жимолості над ганком. Коли це чує, Мірошник гукає зі шляху. Він зіскочив з драбини, перебіг садком і виглянув через тин. Там стояв Мірошник, тримаючи великий мішок борошна на плечах. — Любий Гансе, — сказав Мірошник, — чи не заніс би ти цей мішок борошна на базар? — Ой, мені так шкода, — забідкався Ганс, — але у мене багато роботи сьогодні. Треба поприбивати всі батоги жимолості, полити квіти, а потім скосити траву. — Ну, це не по-дружньому, — відказав Мірошник. — Я дарую тобі тачку, а ти не хочеш допомогти мені? — О, не кажіть так, — вигукнув малий Ганс. — Я ні за що в світі не хотів би вчинити не по-дружньому. І він збігав до хати по кашкет і поплентався на базар із великим мішком на плечах. Була велика спека, на шляху стояла страшенна курява, і Ганс, не пройшовши й 6 миль, так стомився, що мусив сісти перепочити. Та якось він усе-таки доплентав до базару. Постоявши там трохи, він продав борошно за добру ціну і негайно вирушив додому, бо дуже боявся, щоб його не перестріли на дорозі грабіжники. Це був і справді дуже важкий день, казав сам до себе малий Ганс, лягаючи спати. Проте я радий, що не відмовив Мірошникові, адже він мій найкращий друг, і до того ж ще й віддає мені свою тачку. Рано вранці наступного дня Мірошник прибіг по гроші, але Ганс, дуже натомившись напередодні, ще лежав у ліжку.
Ну й ледацюга ти, мовив Мірошник. Я от збираюсь віддати тобі свою тачку, і ти міг би працювати краще. Лінощі то великий гріх. І мені аж ніяк не хотілося б, щоб хтось із моїх друзів був вайлом і ледарем. Ти не ображайся, що я балакаю з тобою так відверто. Звичайно, я ніколи б і не подумав так розмовляти з тобою, коли б не був твоїм другом. Але яка користь від такої дружби, коли не можна відверто сказати все, що думаєш? Кожен може лестити і піддобрятися, а от справжній друг завжди у вічі каже все найприкріше. І чим прикріше, тим краще. Справжній друг завжди радий дозволити тобі, адже він знає, що тільки так робиться добро. Дуже прошу, вибачте мені, сказав малий Ганс, продираючи очі і стягуючи з голови нічний чепчик. Але я так натомився вчора, що мені захотілося трошки поніжитися в ліжку і послухати пташині спів. Мені, знаєте, завжди краще працюється, коли я наслухаюсь щебетання пташок. Ну, коли так, то я радий, відповів Мірошник, поплескуючи малого Ганса по спині. Бо я хочу, щоб ти негайно, як тільки одягнешся, ішов до вітряка лагодити дах на моїй коморі. Бідному Гансові так треба було попрацювати в садку, бо вже 2 дні не поливалися квіти. Проте й Мірошникові не хотів відмовляти. Адже той був йому таким добрим другом. А це буде дуже не по-дружньому, якщо я скажу, що мені нема коли, — боязко запитав Ганс. — А вже ж, — відповів Мірошник. — Здається, я не так багато прошу, коли врахувати, що я вирішив віддати тобі свою тачку. Але якщо ти відмовляєшся, то я піду залатаю дірку сам. — О, ні в якому разі! — вигукнув малий Ганс і, вискочивши з ліжка, миттю одягся і пішов лагодити комор. Ганс працював до самого вечора, а ввечері прийшов Мірошник подивитися, як іде робота. — Ну що, Гансе, вже залатав дірку? — гукнув він весело. — Залатав, — відповів малий Ганс, злазячи драбиною. — Ах, нема приємнішої роботи, ніж та, яку ти робиш для інших, — мовив Мірошник. — Я так люблю слухати вас, — відповів малий Ганс, сідаючи та витираючи спітніле чоло. — Дуже люблю. От тільки, боюсь, ніколи не буде в мене таких високих думок, як у вас. — О, вони будуть і в тебе, — сказав Мірошник. — Тільки старайся краще. Зараз ти знайомишся тільки з практикою дружби, А колись опануєш і її теорію. — Ви справді так гадаєте? — запитав Ганс. — Навіть не сумніваюся, — відповів Мірошник. — Але дах полагоджений, і тобі пора додому. Відпочинь, бо завтра поженеш мої вівці в гори. Бідний малий Ганс боявся вже слово сказати навпроти. І рано вранці, коли Мірошник пригнав до його хатини свої вівці, подався з ними в гори. Доки туди та назад, так і день минув, і малий Ганс так зморився, що не дійшов навіть до ліжка, а заснув на стільці і прокинувся, коли вже був день. З якою радістю я попрацюю нарешті в своєму садку сьогодні, — промовив він і негайно взявся до роботи. Але весь час якось так випадало, що руки не доходили до квіток, бо його друг Мірошник раз по раз прибігав і посилав його кудись то в одній, то в іншій справі, або ж загадував допомагати у вітряці. Часом малий Ганс впадав у розпач, починав побоюватися, чи не подумали його квітки, ніби він зовсім забув про них. Але він тішив себе думкою, що Мірошник — його найкращий друг. До того ж, не раз заспокоював він себе,
Мірошник вирішив подарувати мені свою тачку. Це вияв його безкорисливої щедрості. Так малий Ганс і далі працював на Мірошника, а Мірошник тішив його гарними словами про дружбу, які Ганс записував у зошит і перечитував ночами, тому що був дуже старанним учнем. Та якось пізно ввечері, коли малий Ганс сидів у хаті і грівся біля каміна, раптом щось постукало в сінешні двері. На дворі лютувала буря, і вітер ревів і завивав так страшно, що Ганс спочатку не звернув на той стукіт уваги, подумав, що то буря. Але за якусь мить постукало вдруге, а потім і втретє, вже гучніше. Це, мабуть, якийсь бідний подорожній, сказав сам собі малий Ганс і кинувся до дверей. Перед ним стояв Мірошник з ліхтарем в одній руці і товстим ціпком у другій. «Дорогий Ганс!» – вигукнув він. У мене велике лихо. Мій найменший син упав з драбини й побився. І я оце йду по лікаря. Але лікар так далеко живе, а ніч така страшна. Тож мені спало на думку, що було б краще, якби ти пішов по нього замість мене. Адже я дарую тобі тачку, і справедливо було б, щоб і ти якось віддячив мені. «А вже ж!» – вигукнув малий Ганс. «Це така честь, що ви прийшли просто до мене. Негайно біжу по лікаря. Тільки дайте мені ваш ліхтар, бо ніч така темна, що чого доброго де-небудь упаду в яму». «Я б і дав», – сказав Мірошник, «але ліхтар у мене зовсім новенький. Ще що-небудь станеться з ним». «Ну, гаразд, якось обійдуся і без ліхтаря», – вигукнув малий Ганс. Він оглянув свого кожуха, натяг на голову теплу червону шапку, закутав шию хусткою і вирушив у дорогу. Як же лютувала буря! Було так темно, що малий Ганс майже не бачив дороги, а вітер налітав з такою силою, що він ледве тримався на ногах. Проте він сміло йшов уперед і десь за 3 години дістався до лікаревого будинку і постукав у двері. «Хто там?» – запитав лікар, виглянувши з вікна своєї спальні. «Це я, малий Ганс, лікарю». «А що там у тебе скоїлося, малий Гансе?» «Та це в Мірошника. Його найменший хлопець упав з драбини і побився. І Мірошник просить, щоб ви швидше приїхали». «Гаразд», – відповів лікар і звелів, щоб йому засідлали коня і приготували чоботи та ліхтар. Потім сам зійшов униз, сів на коня і рушив до Мірошника, а малий Ганс підтюпцем побіг за ним. А вітер усе дужчав, і дощ полив, як з відра. Малий Ганс не встигав за конем і не бачив, куди йти. Зрештою він збився з дороги і забрів на дуже небезпечне болото. Там бідолашний Ганс і втопився в глибокій ямі. Наступного дня його знайшли вівчарі і принесли до його хатини. Всі прийшли на похорон малого Ганса, бо всі його любили, але найбільше побивався Мірошник. «Я був його найкращим другом», – заявив він, «і по справедливості я повинен йти спереду». І він ішов на чолі похоронної процесії, в довгому чорному плащі, і час від часу витирав очі великою носовою хустинкою. Смерть малого Ганса – велика втрата для всіх нас, – сказав коваль, коли після похорону всі сиділи в затишній корчмі, п'ючи настояне на духмяних травах вино і заїдаючи солодкими тістечками. «А надто для мене!» – відгукнувся Мірошник.
Отже я, можна сказати, подарував був йому свою тачку, а зараз і придумати не можу, де її подіти. Дома вона мені тільки місце займає, а продати, так за неї ж нічого не дадуть, бо вона геть поламана. Надалі я буду обачніший, нікому нічого не дам. За щедрість завжди доводиться розплачуватись. Ну, А далі що? озвався водяний щур, Який і так довго мовчав. це все, відповіла коноплянка. Що ж сталося з мірошником? Не вгамовувався водяний щур. Не знаю, відповіла коноплянка. Та, щиро кажучи, мене це й не цікавить. Воно й видно, що ви не маєте співчуття, дорікнув їй водяний щур. Мабуть, ви так і не зрозуміли моралі цієї історії, сказала йому коноплянка. Чого? Не зрозумів? Перепитав водяний щур. Моралі. То ця оповідь має ще й мораль? Вже ж, відповіла коноплянка. Ну, знаєте, розгнівався водяний щур. Вам треба було попередити про це. Тоді я взагалі не слухав би всієї цієї оповіді, а крикнув би «Тьху!», як той критик. А втім, і зараз ще не пізно. І він на все горло гукнув «Тьху!», махнув хвостом і щез у своїй норі. І як вам подобається цей водяний щур? Поцікавилася качка, підпливаючи знов. У нього, звісно, чимало гарних рис, але в мені таке сильне почуття материнства, що я не можу без сліз дивитися на старих парубків. Мабуть, він образився, сказала коноплянка, адже я розповіла йому історію з мораллю. О, цього ніколи не слід робити, зауважила качка. І я з нею цілком згоден.